Депутати Липоводолинської селищної ради зібрались на сесію, аби висловити підтримку голові громади Володимиру Штаньку. 1 березня селищному голові повідомили про підозру у вимаганні коштів. За кілька днів у суді призначено розгляд справи щодо відсторонення керівника громади від займаної посади і обрання йому запобіжного заходу. Володимир Штанько називає ці обвинувачення безпідставними, говорить, це провокація. Вони зараз практично своїми рішеннями знищують нашу громаду, саме передову громаду у області. Ми досягли непоганих успіхів, і якщо вони зуміють відсторонити керівництво від своїх обов'язків, це буде колапс. Хто за це буде відповідати і для чого це робити, я не розумію. Із заявою про нібито вимагання неправомірної вигоди до поліції звернулась місцева підприємиця. Але і селищний голова, і місцеві депутати вважають, що насправді за цією справою стоять треті особи. Я не думаю, що це безпосередня ініціатива правоохоронних органів. Можливо, і так може бути. Так? Можливо, дуже велика ініціатива, що представники колишньої влади, в них є свої товаровиробники, друзі, є депутати, які приходили сюди з певною ціллю, або дерибанити землю, або ще щось робити. Депутати одноголосно виступили проти відсторонення. Говорять, сьогодні важливо розібратися, хто заважає її громаді розвиватися і працювати. За 2 роки, які Володимир Штанько працює на посаді голови, у Липовій долині та старостинських округах відбулися помітні зміни. Липова долина і громада Липова-Долинська, я не посоромлюсь цього слова, вона йде на перше місце. В усьому. І навіть ми сьогодні бачимо, що вона лідер по розвитку і по наповненню бюджету. Щоб ви просто розумілись, лідер по наповненню бюджету. Вона сьогодні має найвищий показник на території всього Роменського району. Це дійсно та людина, яка сьогодні йде задля розвитку. Такого голову, я думаю, ще не було за мої ці каденції. І те, що зроблено у Липовій долині, це прорив, це треба повчатися. І ми будемо, я думаю, до кінця йти, будемо звертатися в усі органи державні, щоб поставили крапку справедливості. Я думаю, справедливість повинна побідити. І те, що це іде війна, я кажу, а силові органи займаються, знаючи зараз яка обстановка. Лишати громаду без керівника, тим паче у військовий час, неприпустимо, говорять депутати. Коли отут голова відмовився від усіх премій, від усіх надбавок, сутками працює і ще одмахується від оцих усіх писанин, судів, платить адвокатам, так що ж це за який же ми строїмо громадянське суспільство? На цьому потрібно ставити крапку. І я хочу звернутися до прокуратури, до СБУ, хай розберуться. І якщо треба свідчити, то я буду свідчити. На сесії обранці прийняли звернення до Зарічного суду щодо відмови у задоволенні клопотання слідчого про відсторонення. А також звернулися до вищих органів влади – президента, генпрокурора, голови СБУ та народного депутата України Максима Гузенка із проханням провести перевірку щодо вчинення провокацій підкупу службових осіб селищної ради. Тоня Борзиленко і Максим Близнюк. Новини СТС. Настоятеля одного із храмів УПЦ МП в Шосткинському районі контррозвідка СБУ затримала в ході проведення на Сумщині контрдиверсійних заходів. Проте ієрей працював на спецслужби Росії. За завданням агресора церковнослужитель збирав інформацію про дислокацію сил оборони в регіоні. Насамперед він намагався виявити місця розташування командних пунктів та складів артозброєння ЗСУ. Для цього він об'їжджав прикордонний район та приховано проводив фото та відеофіксацію українських об'єктів. Дана інформація потрібна була ворогу для проведення прицільних ракетних та масованих артилерійських обстрілів регіону, а також для здійснення диверсійних вилазок. Затриманий знаходиться під вартою, він отримав підозру про вчинення державної зради. Сестричкам Ані і Марії Заболотним 8 років. Кілька разів на рік двійнята із мамою приїздять на реабілітацію до обласної дитячої лікарні. Ми там ножки лікуємо, спинку лікуємо, ще в нас часті гайморіти, носик то теж також лікуємо. Ми тут часто перебуваємо. Дітки навчаються тут, тобто обмежень взагалі ніяких немає. Поки вони там навчаються, я готую їм. Дівчата різні за характером, але активні, люблять малювати, разом із мамою читати книги і готувати. Випікають пряники, а ще роблять поробки для захисників. А нещодавно дівчата вирішили обрізати своє довге волосся, а всі кошти віддати на потреби наших Збройних сил. І ми пішли в парикмахерську, дівчата обрізали, ми через нову пошту відправили волосся, нам потім кошти прислали. Ви що, ви довольні? Клас! А для кого ж ви волоси обрізали? Для чого? Клас! Точно перемога буде, так? 100%. Вони так хотіли, поки ми оці півроку вирішували, де з ким краще, щоб дійсно ми його продали і дійсно ці кошти були нашим захисникам. 4000 пішло на Бахмут, це на окопні свічки, це те, що потрібно більше для хлопців. Потім 2000 пішло у нас на машину, перерахували кошти, і 1000 передали, що там сітки робили. Родина Заболотних проживає у Білопіллі. І хоч громада знаходиться у зоні бойових дій, виїхати Віта із дітьми не може, оскільки двійнятам потрібен регулярний нагляд лікарів. У нас там часто і постійні, у нас затишок є, це може бути 3 дні, не більше. А так він постійно, наша громада під обстрілами, постійно. Дуже переживаємо. А поїхати ми просто дійсно боїмося, так як вони хворіють, дуже хворіють. Віта із двійнятами проживають у сімейній кімнаті. Часом лишаються тут і після реабілітації, говорить жінка, якщо вдома неспокійно. Якщо ми бачимо, що в нас така сильна небезпека, то ми дійсно сюди приїжджаємо і дійсно ми тут знаходимося. Кімната облаштована фундацією Рональда Макдональда, відкрита для усіх пацієнтів лікарні та їх батьків. Щоденно тут буває до 60 гостей. У нас в основному гості і мешканці нашої кімнати – це дітки і батьки із прикордоння, тому що це Краснопільський район, це Есбуда, це Глухів, це Шостка, це Юнаківка, це Хотінь, це Миропілля. І знаєте, що вражає, коли підлітки особливо, маленькі діти, вони більш, так, іграшки, все, а от підлітки бувають такі, що діляться і кажуть, що у вас так гарно, а головне тихо. За весь час роботи сімейні кімнати у лікарнях України відвідали 150 000 гостей. Родина Заболотних стала ювілейною. Тоня Борзиленко і Євген Сердюк. Новини СТС. Третього та 4 березня у Національному театрі імені Щепкіна прем'єра. П'єса «Квартету» за твором Рональда Харвода. Мова йде про колишніх оперних співаків, які свого часу були зірками великої сцени, але вже з віком їм довелося піти зі сцени, і це буде така вистава спогадів, вистава про такі рефлексійні події, які відбувалися в минулому. Для цієї п'єси обрали малу сцену, щоб глядач краще зміг відчути емоції. То це така дуже інтимна і домашня атмосфера мала бути, тому щоб сконцентрувати увагу на акторі, щоб глядач побачив саме корифеїв, їх майстерність, їх талант, і щоб глядач відчував себе вдохновленим, знаєте, так. Процес підготовки до виступу тривав більше місяця, але був дуже спокійним та приємним. Актори відзначають роботу режисера. Це була настільки толерантна і гарна робота, він настільки розположив, так будемо казати, до себе, і ми не відчували ніякого ні страху, ні переживань. Мистецтво – ніщо, якщо воно не примушує битись наші серця. Саме це у своїй п'єсі доносили корифеї. Головне – ніколи не зупинятися, не втрачати всередині того вогника, який змушує жити, тобто не впадати в депресію після великих залів, після великого успіху. Життя ніколи не зупиняється. І можна бути молодим, а вже старим і в душі, а можна все життя залишатися молодим, натхненним І неважливо, трошки маразм тебе посітив, чи ти трошечки вже з глузду з'їжджаєш, життя все рівно прекрасне. 24 і 25 березня всіх глядачів запрошують відсвяткувати 90-річчя від дня заснування театру. Відбудеться прем'єра вистави «Твій театр – твоя історія». Зізнаються, це буде великий екскурс в історію театру. Ми дійсно хочемо розказати в нашій версії невідому історію театру, і історію театру, яку, про яку мало хто говорив, тобто ті факти, які, можливо, колись були незручні, які, можливо, колись цензурувалися, але вони дуже вплинули і на розвиток самого театру, і на події того часу. Юрій Котляр, Євген Сердюк, новини СТС. В одному з населених пунктів Єсманської громади Шосткинського району внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа. Загорівся дерев'яний житловий будинок, що зазнав значних руйнувань внаслідок обстрілу. Вогнеборці не допустили поширення вогню та ліквідували пожежу. На роботі ми вже були в 4:40. Ми бачили, як ці танки проїжджали по Привокзальній, вокруг отак об'їжджали обласну лікарню. Ми все бачили. Медики, як ніхто, розуміють важливість медицини в час війни. Особлива ж відповідальність для колективу Сумської обласної клінічної лікарні, найбільшого медзакладу, де лікують пацієнтів з усієї області. З перших днів вторгнення медики обласної фактично жили в лікарні. Того вимагала відповідальність за пацієнтів. Директор лікарні, заступники, лікарі, і санітарки разом з хворими опускали їх на носилках вниз, в підвали, в пристосовані приміщення. Ми зробили пристосовану операційну в підвалі. Ми приймали хворих, яких привозили із Ромінська. Я пам'ятаю, як я зустрів вночі на швидкій допомозі, приїхав директор швидкої допомоги Бутенко, який особисто поїхав в Бітицю туди, коли були взриви там бомби. Пам'ятаємо першого пораненого російського, кого привезли. Прооперували, ми надали допомогу. Складнощі були в питанні, як нагодувати велику кількість людей. Тож звертались за допомогою в громади до волонтерів і самі виїздили за продуктами. Почали вишукувати знайомих, просити, звідки овочі везти, звідки м'ясо везти. Село Миколаївка Сумського району ми їздили туди, свинину просили, нам просто віддавали, тому що треба було годувати не тільки хворих, а й працівників, які там жили. Ключове ж завдання – де взяти в оточеному місті медикаменти і витратні матеріали для хворих у стаціонарних відділеннях, для проведення невідкладних операцій. Спочатку шукали ліки самостійно, по власних контактах. Перша гуманітарна допомога на лікарню, саме для лікарні, надійшла 3 березня з Італії від друзів. І тоді ще не йшли гуманітарні грузи так активно на Сумщину, тому що ми були закриті. Мій брат особисто сів на машину, поїхав на кордон в ЧОП. Перша велика гуманітарка приїхала до Сум з Полтави в березні. На той момент Тарас Григорович під'їхав в обласну лікарню, говорить, треба десь приймати першу гуманітарну допомогу. І де? І хто? Ми домовилися, що я їх зустрічати буду на Роменській. Я приїжджаю на Роменській, на колі там стоять савушки, стріляють, мене не пускають зустріти машину, водій стоїть за межами, не в'їжджає в Суми, мене не випускають його зустріти, і він стоїть, я пам'ятаю, що прийшлося об'їжджати хитрими путями, через сад в'їхати, забрати машину. Мені казали, ти безбашений, без тормозів. Така робота була на той час, що треба було щось робити. Коли на Сумщині почали надходити великі партії медичних вантажів, Микола Савченко очолив обласний медичний хаб. Низький уклін кожному, хто мені допоміг тоді. Потім прийшли фармацевти, які мені допомагали. І це, мабуть, до літа вони мені допомагали. Це тони, це по 2-3 фури в день по до 40 тонн зараз приходить. Тоді приходило за день іноді 2 вагони. Скільки там людей працювали, перебирали, всі стояли, сортували. Дуже багато було ліків, які йшли не специфічні для нас. Ми не знали їх, не зустрічали, не назви, шукали діючу речовину, куди його використовувати. Тобто сортирували, розставляли по полицям. Допомога світу була надзвичайно важлива і в той час, говорить Микола Савченко, але згадує і досі незрозумілі йому моменти. Перебрали ці ліки, ми знаходили там маячки. Маячки, які вказували, де знаходився хаб з ліками. Ми ці маячки я брав у руки і вивозив, за місто викидав. Секрет нашої мужності в тому, що ми згуртувались. Кожен працював на повну віддачу сил і так само довіряв колегам, що поряд, впевнений Микола Савченко. Якщо взяти взагалі Сумщину, то от кожен на своєму місці, на своєму робочому місці, який не покинув це місце і виконував свою роботу чесно, добросовісно, віддаючи себе державі, це так може пафосно якось, я кажу, пафосно державні, але завдяки цьому Сумщина вистояла. Новини СТС.